У Тернополі облаштують ще одну зону відпочинку – парк здоров'я. Він буде розташований на території регіонального ландшафтного комплексу «Загребелля». У новій відпочинковій зоні будуть центральна та бічні алеї, велодоріжки і лавки. Комплекс «Загребелля» займає чималу територію, 9 гектарів якої відділять для нового парку. Це наша перлина. І треба сказати, що в Україні тільки два міста, які можуть якби пишатися наявності такого парку. Це Львів – Стрийський парк і Тернопіль – парк «Загребелля». Чим цікавий даний парк? Це 600 гектарів лісу, 300 гектарів озера або Тернопільського ставу, це єдиний комплекс, які ці дерева були висаджені на колишніх просто полях. Це були поля, було вирішено в 50-х роках засадити цю територію. І на даний час ми маємо просто потужні легені для міста, які практично є головними легенями нашого міста, покращують екологічний стан цієї території. На облаштування парку здоров'я передбачено майже 1 мільйон гривень, каже Олег Соколовський. Роботи проводитимуть у кілька етапів. Почнуть з прибирання. Вибраний був саме це місце на вулиці Бережанській біля 3-ї міської лікарні. Чому? Тому що парк здоров'я, тому і називається, він поєднує якби декілька напрямків. По-перше, він дотикається до 3-ї міської лікарні, і ті хворі, які там перебувають, можуть скористатися цим парком, тому що в парку будуть там і доріжки, і зони відпочинку, а також люди, які проживають на Дружбі зі сторони Бережанської, мають можливість, там практично немає таких зон, щоб можна було відпочити. Будівельні роботи розпочнуть з квітня. Вхід до відпочинкової зони оформлять дерев'яною аркою. У парку облаштують спортивний та дитячий майданчики. Наше завдання – не змінити парк, а його підсилити, щоб дійсно відповідав РЛП «Загребельня» – регіональний ландшафтний парк. Тобто має бути рекреація, саме ця рекреація. Ви можете ходити собі по траві босяком, тут поруч є джерело. Тобто ми не хочемо міняти парк, ми хочемо його підсилити. З часом передбачається освітлення. Будівельні роботи у парку триватимуть кілька місяців. Є у планах облаштувати освітлення.